По-новому, по-сучасному, у смартфоні. Єдиний електронний портал державних послуг, підпис з телефона та діджитал-чиновники. Такі ключові позиції програми уряду «Держава у смартфоні». Полегшити життя українцям, створивши електронний сервіс, почали із запровадження застосунку «Дія». Він, по суті, і є першим кроком до держави у смартфоні. Українці хочуть взаємодіяти з державою зручно та без зайвих труднощів, і ми готові їм ці якісні зміни дійсно запропонувати. За 2 роки застосунок «Дія» має мільйони користувачів. Активно користуються додатком і закарпатці. Це дуже добре, це корисно. І час підганяє все. Це все добре. Я користуюсь чисто права і сертифікат вакцинації. Додаток «Дія» підтягує закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини, довідку переселенця, ідентифікаційний код, права. Через застосунок можна сплатити ПДР, штрафи та борги за виконавчими провадженнями. Хтось тішиться сучасним технологіям, а хтось абсолютно не довіряє. Просто я вважаю, що документи такі, от, що при мені більш зручно їх, ніж в приложенні. Я не дуже довіряю «Дії». Є й такі, хто про «Дію» взагалі не знає. Я не пользуюсь. Та все користуйтесь. Застосунок працює вже 2 роки, але по-справжньому вагому нішу на додаток поставила пандемія. Адже саме тут відображаються сертифікати про вакцинацію від коронавірусу. «Дія» стала обов'язковою при перетині кордону на в'їзд в Україну. При наявності ПЛР-тестів і антигена, аналіз на антигена, громадяни обов'язковують. Порядку встановлюють, регістрируються додатку вдома і показують на контроль сертифікат медичного страхування, ПЛР-тест або антиген. І при наявності сертифікату про вакцинацію додаток вдома не встановлюють. Міністерство цифрової трансформації України всередині вересня відкрило перший центр підтримки підприємців «Дія Бізнес» на заході України. Його облаштували в Ужгороді. Мстислав Банник, представник Міністерства трансформації, особисто перевірив їх роботу. Разом із запуском ковід-сертифікатів у «Дії», із запровадженням помаранчевих, червоних зон і так далі, і зростання великої кількості користувачів «Дії», того, що ми вже переступили поріг в 10 мільйонів, маємо ситуацію, коли є певні складнощі у людей не тільки з тим, щоб вперше встановити «Дію» на свій смартфон, оскільки вакцинація і потреба в ковід-сертифікатах зачепила абсолютно різних людей з різним рівнем цифрових навичок, також зустрічаються ще випадки, коли є проблема на боці лікаря, коли... Від початку роботи центру звернень від закарпатців фахівці отримали чимало. І більшість з них стосується якраз питань ковід-сертифікатів, розповідають фахівці. З початку відкриття нашого центру дуже багато людей зверталися саме за допомогою по ковід-сертифікату. Найтикоріша проблема – це те, що не підтягнулося, не вдавалося підтягнути сам ковід-сертифікат. У деяких були деякі питання на рахунок тієї установи, що видала їм сертифікат, тобто вони зверталися повторно, і вже тоді питання було вирішено. Але дуже багато звернень саме за допомогою з ковід-сертифікатом. Хтось приходив і казав, що мені там завтра їхати, наприклад, за кордон, а він в мене ще не підтягнувся, допоможіть, будь ласка. Всі звернення вдалося вирішити успішно. Та чи на цьому все? Які зміни, новинки слід чекати українцям у застосунку «Дія»? Зараз ми тестуємо з лабораторіями ковід-сертифікати на основі ПЛР-тестів. Це те, що теж ми всі останні минулі 2 роки, майже 2 роки робили. І тепер можна, якщо ваша лабораторія, в якій ви робили цей тест, підключена до електронної системи, то можна буде створювати такий ковід-сертифікат. Ну і вже не таємниця, що кілька днів тому з'явилася можливість додавати сертифікати по одужанню. Це окремий тип сертифікатів. І тут я наголошу на основному, що важливо, щоб якщо ви перехворіли і одужали від ковіду і не йдете поки щеплюватися, хоча там через місяць, грубо кажучи, вже можна отримувати перше щеплення після того, як ви одужали, це навіть краще буде для вашого здоров'я, але в будь-якому випадку важливо, щоб у вашій історії хвороби було зазначено, що ви саме хворіли на ковід. Незабаром українці зможуть змінити і місце реєстрації тільки з допомогою додатку.
Основна послуга – це все-таки зміна місця реєстрації проживання. Вона наразі ще поки працює пілотно в 7 містах. І вже знаходимося ми на фінальній стадії, щоб до кінця цього року запустити їх у всіх 1439 громадах України, в тому числі і на віддаленіших куточках і на Закарпатті. Загалом українцям обіцяють майже півсотні різноманітних послуг, які можна буде реалізувати тільки за допомогою смартфону. Для цього потрохи починають закуповувати техніку. Приміром, у школи Закарпаття вже закупили ноутбуки. Було б освоєна ця субвенція, і наші вчителі зараз зможуть отримати ноутбуки. Це була спільна робота, заступник по освіті, культурі також, ми разом співпрацювали, і зараз Закарпаття зможе отримати 2231 ноутбук. Перша черга надійде до кінця цього тижня, це 1200 ноутбуків. Створити портал «Дія» можна не тільки маючи смартфон, його можна оформити на сайті. Закарпатцям, які слабо знайомі з роботою гаджетів, радять звертатися у центри підтримки «Дія». В Ужгороді основний офіс розміщений по вулиці Університетській, 14.